Петриківський розпис, картини із тіста, ляльки-мотанки та традиційні українські смаколики. До Дня Незалежності у Дніпрі поблизу облдержадміністрації розгорнули ярмарок «Народні майстри». Мешканці територіальних громад Дніпропетровщини представляли вироби, якими пишаються. Бачила все на власні очі знімальна група «Відкритого». Пані Тетяна разом з односельчанами, аби дістатися ярмарку, подолали з Покрова 200 кілометрів. Із собою привезли саморобні ляльки, рушники, яким понад сотню років, лікувальні трави та український весільний хліб дивень. Муки змолола, коровку здоїла, молочко з-під коровки свіженьке, парне було. Яйця з-під квочечки. Саме стебло – це очерет із берегів нашої річки. За народним повір'ям, якщо дивень вийде вдалий, то й життя у молодят буде щасливим, діляться майстрині. До речі, рецепт – це від бабусі. Від бабусі рецепт. І це весільне деревце у мене на весіллі було. Зберігся цей рецепт. Коли у мене на весіллі пекли ось таке весільне деревце, то в той час говорила моя бабуся, що заміс повинна робити одружена жінка. Майстриня Людмила Герман із Новомосковська завітала на ярмарок із картинами із солоного тіста. Виготовляє їх уже 15 років. Каже, з такого тіста робили іграшки ще за часів Київської Русі. З того часу рецептура не змінилася. Вода, борошно та сіль. Усе, що потрібно, ділиться майстриня. Саме головне, щоб не було води, сирості. А так воно висихає і перевращається в камінь. Потім фарбується і лакується спеціальним лаком алкідним, де може і навіть тряпочки протерти. Представила свої надбання і відома на весь світ своїм розписом Петриківщина. Майстри робили боді-арт спеціальними фарбами та навіть вчили мистецтву гостей свята. Легенько доторкнулись і надавили на кісточку. Софіївська громада славиться бджолярством. Солодка візитівка ОТГ «Мед». Привезли із собою навіть живих бджіл, як символ працьовитості мешканців громади. На нашій території дуже багато людей, які займаються бджільництвом, бджолярством, пасіками. І сьогодні ми представляємо вашій увазі не тільки мед, різний, і різнотрав'я там, і соняшник, і гречка, і все, що завгодно, а ще й продукти бджільництва. Ярмарок народних майстрів біля будівлі Дніпропетровської обладміністрації. Незалежність – це результат боротьби за нашу державу, історію, культуру, свободу, за наше майбутнє. І в Україні стоять перед нами такі амбітні цілі, дуже потужні завдання. Я впевнений, що ми разом з усіма Україною, з усіма громадами подолаємо їх і досягнемо тої мети, якою ми рухаємось. На сцені біля адмінбудівлі творчі колективи регіону влаштували справжнє шоу. Виступали танцюристи, лунали пісні. Дніпряни та гості міста від ярмарку в захваті. Дуже гарно, емоції зашкалюють, ну настільки гарно, ну подобається все, ну все. Ми з Кам'янського приїхали для того, щоб відпочити, подивитися на людей, порадіти разом з ними за 30-річчя нашої могутньої держави. І ми сподіваємось на те, що вона буде з кожним роком все краще і краще. Вся ця історія, мені це подобається, що Україна з кожним днем стає все краще і краще. Святковий ярмарок тривав до 17-ї. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».